Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко і це страви від програми Енеїда. До Нового року залишається вже зовсім трошки, і я впевнений, що кожна господиня думає про одне й те ж саме. Що приготувати на новорічну вечерю, щоб близькі наїлися, та одночасно це було неочікувано та смачно. У нас є відповідь. Ми вигадали головну страву новорічного вечору для того, щоб ваші близькі та рідні не забули її ніколи. Це буде хрумка качка з вершковою картоплею. Для її приготування нам потрібно качка, морква, цибуля та картопля, вершкове масло, мускатний горіх та вишневий соус. Для того, щоб качка була смачною, нам не потрібно дуже багато спецій. Треба лише сіль та мускатний горіх. Але додавати ми їх будемо трішки згодом. З самого початку нам потрібна ємність. До цієї ємності ми перекладаємо нашу качку. Просто качку, без солі, без спецій, без нічого. Далі я підготував окріп. І дуже гарячим окропом поливаю качку. Для того, щоб вона почала вже готуватися. І ось таким чином поливаємо приблизно 10-15 хвилин. Ми беремо сіль, беремо перець, небагато, трішки перцю. Та мускатний горіх. Мелений мускатний горіх – це те, що просто обожнює кожна качка. Ось так, робимо невеличкий масаж. Ретельно натираємо з однієї сторони, з іншої. Беремо цілу цибулю, розрізаємо навпіл і вкладаємо до качки. Беремо моркву, також розрізаємо навпіл, вкладаємо до качки. І тепер відправляємо в духовку. Нам потрібно, щоб м'ясо всередині качки трішки схватилося, а вже наступним кроком ми її доготуємо. Отже, 20 хвилин, температура 180 градусів. Поїхали! Тим часом, поки качка запікається, у нас є звичайна олія. Треба її нагріти до температури 180 градусів. Це приблизно 10 хвилин. Треба, щоб вона грілася на середньому вогні. Далі тією гарячою олією ми будемо поливати качку, для того, щоб в неї створилася хрумка шкоринка. А для приготування гарніру нам потрібно взяти 100 грамів вершкового масла. Поки олія гріється та вершкове масло топиться, візьмемо картоплю. Картоплю будемо нарізати ось таким досить дивним чином. Розрізаємо її навпіл і ріжемо на такі досить великі шматки, але треба, щоб вона зберегла ось таку форму. Нарізаємо та притискаємо один до одної. Вершкове масло розтопилось, картоплю ми нарізали. І тепер магія смачної картоплі. Нам потрібно перенести картоплю на поверхню деко. І тепер беремо вершкове масло та дуже ретельно змащуємо кожну картоплинку. Таким чином, під час приготування вона трішки приклеїться одна до одної і буде мати досить гарний вигляд після приготування. Додаємо сіль та відправляємо в духовку. Температура 180 градусів на півгодини. 20 хвилин пройшло. Наша качка трішки приготувалася. Подивіться. Тому зараз за допомогою гарячої олії ми будемо створювати ідеальну хрумкість у качиній шкірці. Беремо дуже гарячу олію, але це треба робити обережно. І ось так поливаємо. Таким чином створюється хрумка шкоринка. Подивіться. Так треба робити хвилин 10-15. До того часу, поки шкоринка не стане хрумкою. Ось що вийшло в нас. Шкоринка хрумка, м'ясо досить ніжне. Я думаю, що зараз зробимо презентацію і будемо куштувати. Але чекайте. Перевіримо картоплю. Подивіться, вона також приготувалася, але залишилася такої досить гарної та цікавої форми. Тепер нам лишилося викласти все на гарну тарілку та куштувати. Ну що, а тепер гайда куштувати. Подивіться, яке ніжне та соковите м'ясо та хрумка шкоринка. Не сухе, соковите та хрумке. Це те, що потрібно для ідеальної качки. Як вона смакує. Саме так, як я хотів. І я зовсім забув про соус. Можна використовувати майже будь-який ягідний соус. Для цього вам потрібно взяти 300 грамів ягід. Це може бути вишні, полуниці, малина, немає значення. Взяти 200 грамів цукру,
Це все проварити 10 хвилин і потім зробити однорідну масу за допомогою блендера. Ось і все. І цей соус, майже кожний ягідний соус, підійде ідеально до хрумкої качки. Після такої страви в новорічну ніч гарний настрій на цілий рік я вам гарантую. З новим крутим роком!